Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – підтримка миколаївських авторів. З 1 квітня по 15 травня 2019 року в Управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради відбувся прийом пропозицій щодо готовності до видання в 2019 році книг миколаївських авторів. На розгляд експертів надійшло 47 назв книг та рукописів від миколаївських видавництв. Протягом травня-липня експертна група розглянула подані пропозиції. Про підсумки відбору книг миколаївських авторів для їх підтримки та закупівлі за бюджетні кошти розповість наша сьогоднішня гостя. В студії член експертної групи Інга Хоржевська. Інга, я тебе вітаю в нашій студії. Доброго дня, Анета. Інга, будь ласка, розкажи, будь ласка, яке рішення прийнято експертною групою щодо рекомендування до бюджетної підтримки? Ну, доброго дня, шановні глядачі, привітаюся. І відповідь на твоє питання. Експертна група ретельно вивчала всі пропозиції, які були надані. Дійсно, там надійшло майже 50 пропозицій, рукописів і вже готових, надрукованих книг, тому що в цій програмі є певна своя особливість. Не приймаються до розгляду ті книги, які ще не побачили світ. Тож, ми вже читали практично готові видання. І відібрали більше, ніж 50%, потрапили до цього переліку, який ми рекомендуємо за бюджетний кошт купувати бібліотекам нашого міста. Робота була непроста, я одразу зазначу, тому що, звісно, творчі люди, вони вкладають душу, вони вкладають серце в свої роботи. Тому нам доводилося приймати надзвичайно зважене і обережне рішення. І в деяких випадках вони були продиктовані не стільки, скажімо, талантом автора, а ще різними чинниками, через які ми приймали те чи інше рішення. Ну, тобто, ось таким чином. Близько 50% від заявлених отримали можливість потрапити на полиці бібліотек. Це добре, що саме близько 50%? Чи могло б бути і більше? Ну, могло бути і більше, могло бути менше. Менше, так? Розглядали уважно кожну книгу. Кожну пропозицію розглядали уважно. Тому могло бути по-різному. Нас обмежував розмір коштів виділених. Все. Ми могли закупити, можливо, і всі книги, там, ну, скажімо, по 5 примірників. Але ж, ну, зрозуміло, що таке 5 примірників в межах всього міста? Нічого. Ну, у нас доволі велике місто, правильно? Тому ми знали, що ми маємо вкластися в ці кошти. Що ми можемо потратити ось таку суму. Ну, умовно кажучи, потратити, так? Непроста робота. Була у вас дуже непроста. Будь ласка, наші кореспонденти зі служби новин Вікторія Чернявська та Ігор Чорний спостерігали за нагородженням переможців обласного конкурсу. Зараз ми говоримо про місцевий конкурс, міський, а це був обласний конкурс «Краща миколаївська книга 2019», яке відбулось наприкінці квітня цього року в бібліотеці імені Кропивницького. Будь ласка. Життя може так і скінчитися, якщо раптовий вихор не захопить тебе зненацька, закрутить і жбурне понівеченого, але живого туди, де ти мав би бути давно. Наприклад, війна. Учасник боїв у Донецькому аеропорті Олександр Терещенко зі своєю книгою «Життя після 16:30» отримав перемогу за кращий літературний дебют. Так, трошки для мене було незвично, неочікувано, скажімо. Я знав, що десь там приймає в конкурсі моя книга, тому, ну, звичайно, приємно. Я не перестаю писати, що, правда, менше часу і менше, знаєте, вже
в першій книзі війшли саме ті роки, оповідання про ті роки, які самі такі були у мене серйозні, багато випробувань, багато якихось таких цікавих моментів. Зараз вже я трошки став більш нормальним і тому менше такого, але тим не менш пишу. Цього року в конкурсі взяли участь 40 книг місцевих авторів, виданих протягом 2018 року у 8 миколаївських видавництвах. Оцінювали книги у 6 номінаціях: краще історико-краєзнавче видання, краще прозаїчне видання, краща поетична збірка, краще навчальне видання або підручник, кращий літературний дебют та краще видання для дітей. Книга оцінюється за 2 критеріями: це зміст і видавниче виконання книги. Чому? Тому що книга, краща книга Миколаївщина, вона не може бути виключно дуже гарна за змістом і при цьому не мати належного вигляду зовнішнього. Конкурс почав існувати ще з 2008 року. Щороку ми його проводимо на базі Центральної бібліотеки імені Кропивницького тут в Миколаєві. Проводиться він в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Вдруге нагороду за свої книги для дітей отримала письменниця Віра Марущак. Сьогодні представляє збірку «В'язочка казок». Вона адресована дітям від 7 до 15 років, тому що там розповідається про дуже такі високі людські цінності. І через своїх героїв я довожу, що треба бути і добрим, і толерантним, і поважати старших, і любити їх, добре ставитися до всього оточуючого світу. Мені дуже приємно, що про неї дуже гарно відгукується. Вона вийшла справді такою світлою, тому що навіть подивитися на обкладинку, а вона справді така яскрава, жовта. Обкладинка – це обличчя будь-якої книжки. Серед інших лауреатів цьогорічного конкурсу – словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя, «Перемир'я» Геннадія Мовчанова, «Політичний маркетинг» Сергія Шубіна, ліроепічна поема «Мазепа» Галини Запорощенко. Це тема дня, тема нашого ефіру – підтримка миколаївських авторів. Будь ласка, Інга, чим обласний конкурс відрізняється від міського конкурсу? Ну, власне, це не стільки міський конкурс, ось в такому розумінні, як ми звикли говорити конкурс. Ось обласний, так, це дійсно конкурс. А це можливість книгам місцевих авторів потрапити до читача. Що стосується обласного конкурсу, так, дійсно, йому вже доволі багато років. І, ну, як для таких конкурсів. І там визначено 6 номінацій, які, до речі, не міняються. Ось протягом 8 років існування цього конкурсу ці номінації не міняються. І в цих номінаціях подаються автори або видавництво, подають свої книги в певній номінації. В кожній номінації є своя експертна група, яка і вибирає в заявленому окремому жанрі. Тобто 6 експертних груп? 6 експертних груп для кожної номінації своя. І вони вибирають кращу книгу. Вони таким чином підкреслюють, що за рік, який передував цьому конкурсу, серед всіх виданих в цьому жанрі книг ця була краща, одна. Автор отримує диплом, отримує визнання, отримує подяку, звісно, власне, конкурс. Є переможці. В даному випадку не можна говорити, що це конкурс в такому розумінні. Тобто не буде переможених, переможців, не буде нагород, дипломів і все таке інше. Але ті, хто автори книги були відібрані до закупівлі, зрозуміло, що вони мають можливість таку потрапити, як я вже сказала, до свого читача. Вони знають, що певний тираж невеличкий, але все ж таки певний тираж точно буде закуплено, він точно потрапить на полиці, точно будуть читати. Тобто, хоча і названо це так конкурс, але це не є в прямому розумінні конкурсу. Здійснюється він в рамках програми «Культура», яку прийняла Миколаївська міська рада
виділена. В минулому році було вперше це проведено, в цьому році ще це вдруге було проведено. Сподіваюся, що і надалі також таким чином міська влада буде підтримувати наших авторів. Будемо сподіватись. Ми поспілкувалися телефоном з одним з авторів, чия книга увійшла до переліку тих, які видаватимуться за кошти міського бюджету. Це почесний краєзнавець України, кандидат історичних наук, доцент університету імені Сухомлинського Євген Горбуров. І ось його коментар. Вже другий рік поспіль триває міська програма по підтримці місцевих письменників та видавців. Я вважаю, що це доцільне спрямування бюджетних коштів для того, щоб підтримати людей творчих, для того, щоб працювали і наращували робочі місця місцеві видавництва. І тут виграші знаходяться не тільки люди, які пишуть, люди, які видають ці книги, а і читачі, які читають ці твори, більшість з яких книжки, які спрямовані, йде спрямування на історію нашого міста, нашої області. Багато книжок за останній час підготовлені авторами по тих матеріалах, які були раніше невідомі дослідникам. І це великий плюс в цій програмі. Що хотів би побажати керівництву міста, членам комітету, який входить до відбір цих всіх книжок, звертати, по-перше, увагу на те, щоб не перевидавались вже раніше видані книги, а перевагу давали книгам, які тільки будуть видаватися вперше, які своєю новизною, підходами, думками, поглядом на сучасних митців, на історичне минуле, вони будуть поповнювати скарбницю, історичну скарбницю нашого міста. І бажано було би, щоб були більші і тиражі, а це залежить і від кількості видалених коштів з місцевого бюджету. Вони порівняно з прошлим роком зросли в цьому, але вважаю, що достатньо. Тому що інтелектуальне майбутнє нашого покоління молодого, наших містян молодих, воно буде базуватись і в якійсь мірі, і залежить від тих книжок, які залишимо ми нашим нащадкам, які будуть вивчатись в наших школах, вищих навчальних закладах, таке інше. Це був коментар Євгена Горбурова. Інга, будь ласка, що ти можеш додати? Я абсолютно погоджуюся із Євгеном Григоровичем. Насправді, завжди хочеться більше. І, звісно, в цій програмі також хотілося, щоб було більше виділено коштів. Але сьогодні вона тільки розвивається. І Євген Григорович вже сказав, я вже сказала в студії, що це другий рік тільки. Тільки другий рік. І вже збільшено обсяг коштів, які виділено на ці цілі. І я думаю, що надалі, якщо побачать ефект від цієї програми, що і надалі фінансування це може бути збільшено. Ну, подивимось. Сьогодні, я думаю, що це зарано говорити. І абсолютно правий Євген Горбуров в тому, що отримують зиск від цього певний не тільки автори і не тільки видавництва, а й бібліотеки, а й врешті-решт читачі, які приходять до бібліотеки. Я ще хочу сказати, що ось близько 40% видань, які запропонували на розгляд комісії, це були видання на краєзнавчу тему. Цікавість до цього надзвичайно велика. І чимало авторів, які пишуть на цю тему. Власне, ось і Євген Григорович, він краєзнавець і автор багатьох книжок по історії рідного краю. У нього окремі теми, в яких він вже добре обізнаний, і він відкриває нам багато цікавих сторінок, але авторів таких чимало. І дійсно, часто хочеться, щоб ця інформація, яка потрапляє на сторінки книжок, щоб вона дісталася якомога більше людей. Я підкреслюю, що це не підручники, ми не говоримо про підручники, ми говоримо все ж таки про книги.
і на це теж треба зважувати. Тим не менш, абсолютна більшість з них цікаві по-своєму. Ці книги будуть знаходитись у місцевих бібліотеках. Міських бібліотеках, так. А чи потраплять вони до шкільних бібліотек? Справа в тому, що, знову ж таки, я вже сказала, що програма ця реалізується в рамках програми «Культура». На жаль, так склалося вже, шкільні бібліотеки не потрапляють до сфери впливу культурної галузі. Це освітня сфера. Тому, мабуть, є сенс думати про те, щоб з'явилася колись і програма, яка б допомагала шкільним бібліотекам купувати книжки місцевих авторів. Протягом, я не помилюся, якщо скажу років 20-25, шкільні бібліотеки місцевих авторів не закуповували. Взагалі? Взагалі. У них немає на це фінансування окремого. Ви ж розумієте, що, скажімо, навіть якщо ми говоримо про те, що в місті близько 60 шкіл, то 60 примірників однієї книги все одно буде замало. Треба купувати більше. Це діти. Це по-перше. По-друге, якщо ми вже говоримо про місцевого автора і пропонуємо познайомитися з його творчістю дітям, підліткам, то ми маємо в клас дати ж не одну книжку, а набагато більше. Ну, тобто, це інші тиражі, це інший принцип відбору, тому що одна справа, коли ця книга потрапляє до тих полиць, де книги для дорослих людей, і абсолютно інша справа, коли ми говоримо про підлітків і дітей. Ну, тобто, тут багато є нюансів, через які ця програма не розповсюджується на шкільні бібліотеки. Але, повторюся, про це варто безумовно думати. Варто, тому що діти не будуть знати, самі вони для себе навряд чи відкриють. Давайте будемо чесними, сьогодні дитину, щоб вона читала, треба привчати це робити спеціально, навмисне, тому що вони здебільшого сьогодні у комп'ютерах, у різних гаджетах, а жива книга до них доходить рідко. І так наші бібліотеки роблять це, дитячі бібліотеки роблять це для того, щоб залучити дитину до читання. Але їх сьогодні читає менше, чим це було там 20, 30, 50 років тому. Для того, щоб дитина знала, що є місцеві автори, знала, що є місцеві цікаві краєзнавчі видання, що є для них цікаві книги місцевих авторів, вона має знати про це. Тобто, найперше, дитині потрібно дати знання про те, що це є, а потім вона вже буде вибирати, цікаво їй читати цю книжку або не цікаво. Таким чином. Інга, будь ласка, цей конкурс існує вже другий рік в Миколаєві. Чи змінився принцип відбору авторів цього року? Ну, власне, цього року... Що було притаманно минулому року? Принцип відбору такий самий, насправді. Просто цього року була складена експертна група. Якщо минулого року це було більш вузьке коло людей, але... Безумовно, професіоналів, які відбирали так само прискіпливо і так само на високому рівні відбувався відбір, то цього року трохи ширше коло, залучили більшу кількість експертів. Експертів різних – це і представники громадських рад Миколаєва, це представники письменницьких кіл, це представники бібліотек. Ось Володимир Юрійович Пучков, з яким Миколаїв попрощався 2 тижні тому, він також був членом цієї експертної групи, і він надзвичайно уважно ставиться, тому що Володимир Юрійович, на відміну, скажімо, ну, я не пишу книжки, то у мене позиція читача, так? А він по обидві сторони цього процесу. Він людина, яка видавав свої поезії, і людина, яка в даному випадку відбирав ті, які гідні потрапити до бібліотеки, так? Тому це був окремий урок, скажімо, так? Коли Володимир Юрійович опікувався, ну, буквально кожним словом. І дуже боявся, щоб ми цим відбором не образили, скажімо, початківця або не завдали якихось там неприємних хвилин вже досвідченому автору. Це зрозуміло, творчі люди.
творчі люди, і кожен із них вболіває за свою роботу, кожен із них хоче поділитися з читачем. Ну, ось таким чином. Я не знаю, чи буде мінятися експертне коло на наступний рік. До цього ще доволі багато часу. І в наступному році, думаю, так само буде програма ця відбуватися. Старт буде даний навесні. Ну, власне, там вже побачимо. А скажіть, будь ласка, якщо порівняти з минулим роком, чи збільшилась кількість авторів миколаївських у порівнянні з минулим роком в цьому році, чи зменшилась навпаки? Так, збільшилося, тому що перший крок, він завжди такий, незрозуміло, чи складеться, чи станеться, сталося. В минулому році це була певна несподіванка, тим не менш сталося, і він був зроблений, цей перший крок, і вийшло так, що подано... В минулому році було прийнято практично всі книги, які були подані для участі. В цьому році вже був необхідний цей відбір. Можливо, тому так і зібрали експертне коло для того, щоб це робити. А за яким принципом обирались видавництва, які будуть друкувати авторів цього року? Ну, по-перше, до розгляду в конкурсі, в цій програмі, приймалися книги або рукописи, які вже на виході. Тобто не було такого, що був відібраний рукопис, а потім видавництво, яке його надрукує. Ні. Здебільшого книги надавались, висувалися саме видавництвами. Тільки окремі автори самі подавались, а здебільшого це саме видавництво подавали книги, які вони вже друкують. Сьогодні ж так виходить, у нас ще... Тобто видавництва не обирались, так? Ні. Видавництва не обирались, вони частіше вже подавали свої пропозиції. Там, власне, був такий нюанс. Ну, скажімо, книги відбиралися за багатьма, як я вже казала, критеріями. В тому числі дивилися, скільки коштує один екземпляр книги. Ну, тут ми вже торкаємося, йдемо у сферу економіки, але тим не менш. Чим менше наклад, тим дорожчий один екземпляр. І зрозуміло, що книги, в яких багато ілюстративного матеріалу, книги, в яких цей ілюстративний матеріал часто друкується кольоровий, не чорно-білий, а кольоровий, вони коштують набагато дорожче. Через те, що невеликий тираж, вартість такої книги може сягати 500-600 гривень. Дуже дорого, надзвичайно дорого. Розглядалася можливість, скажімо, якщо хтось зможе надрукувати за менший кошт, то запропонувати надруку. Але тут, знову ж таки, багато різних аспектів, багато різних моментів, які, на мій особистий погляд, в дечому є спірні, то ось так. Видавництво все докладно описували, якщо вони подавали не книжку, а, скажімо, рукопис або пропозицію свою в якомусь там іншому вигляді, скажімо, в електронному, наприклад, вигляді, все докладно було описано. Скільки сторінок, яка обкладинка, чи є ілюстрації, якщо ілюстрації є чорно-білі, кольорові, ну і все таке інше. Тобто цілий комплекс оцінок. Інга, ти сьогодні не один раз згадувала, що ви працювали у рамках суми, яку виділив бюджет для підтримки миколаївських авторів. А чи можна назвати сьогодні цю суму? І чи достатньо її? Близько 300 тисяч гривень, мені так здається. Я боюся помилитися, здається так. Але завжди хочеться більше, зрозуміло. Тому що, як я вже сказала, це є невеличкий наклад. І ну, можливо, і книжки були б трохи іншими. Все це умовно. Реальність така сьогодні. Є певна сума, і ми на неї обрали певну кількість книжок, які будуть закуплені. Щодо, власне, закупівлі книжок, то я думаю, що приблизно у жовтні, можливо, до листопада, ця програма цього року, вона має отримати завершення, і книги будуть закуплені і потраплять до бібліотек. До бібліотек. А в яких жанрах більш за все пишуть миколаївські автори? Ти згадувала про краєзнавство.
Так. В яких ще? Краєзнавчі книги. Ну, скажімо так, поетів більше, ніж прозаїків. Так, поетів більше. Десь мені буквально вчора чи позавчора потрапила на очі така інформація, що 99% людей колись пробували себе в поезії, складали віршовані рядки. Ось, ти пробувала писати вірші? Звичайно. А я ні. А я ні. Ну, так склалося, що я ні. Ну, я, власне, і прозу не пробувала. Тільки в жанрі журналіста працювала, і все. А книжки якось так, ані прозу, ані поезію, так склалося, я не писала. Поетів більше, прозаїків менше. І, ну, я думаю, що ті, хто цікавиться цією темою, ті, хто читає місцевих авторів, то знає, що справді в чистому вигляді прозаїків, які пишуть художні твори, які пишуть романи, повісті, бо там новели, і дійсно набагато менше, ніж поетичних творів або краєзнавчої літератури. Краєзнавча література, так, я вже теж сказала, викликає багато цікавості сама тема. І, звісно, багато літератури пропонують автори для того, щоб вона виходила в світ. Інга, все, часу більше немає, але наостанок, будь ласка, твої побажання. Я би побажала людині, якщо у неї є таке бажання спробувати себе, реалізувати свій талант, не вагатися, а брати ручку, брати зошит і писати. Писати. І потім знайти людину, яка зможе підказати, мудрого наставника, який зможе не відбити бажання творити, а підтримати, навчити і розвивати талант. Інга, спасибі. Що ж, друзі, беремо ручку, папір і починаємо писати. Це була тема дня. На все добре.